Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Донбас. І ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. З вами у студії Юлія Синельченко. І щодо ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворожі війська 15 разів порушували режим припинення вогню. Внаслідок ворожого обстрілу один український військовослужбовець отримав поранення. Від початку поточної доби позиції наших військових були обстріляні тричі. Минулого тижня на лінії зіткнення рятувальники допомогли відремонтувати 10 будинків, що були пошкоджені внаслідок артилерійських обстрілів. Зокрема, ремонтували дома у Мар'їнці, Красногорівці, Гранітному, Бердянському та Чермалику. Про це повідомляють у прес-центрі ООС. Загалом від початку проведення операції об'єднаних сил відновили 477 житлових будинків. На Донеччині у прифронтовій зоні проходять допрем'єрні покази українського фільму «Толока». Це екранізація шевченківського вірша у тієї Катерини «Хата на помості». Фільм охоплює майже 400 років української історії. Про це повідомляє прес-центр ООС. За словами режисера Михайла Іллєнка, у картині поєдналися містика, фантастика, історія, драма, трагедія та навіть комедія. Фільм сам вийде в березні тільки в прокат, на великий екран, в кінотеатрах, але ось ми вже їздимо по всій лінії розмежування і показуємо, ну це допрем'єрні покази цього фільму саме для військовослужбовців. Це принципова просто позиція режисера, я почув його думку, дуже важливо, а на що знімати кіно, якщо воно не для перемоги? Оце його позиція. Він вважає, що перший основний його глядач саме тут. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях упродовж сьогодні буде хмарно. Місцями можливий дрібний дощ. Температура повітря в день складатиме від 10 до 15 градусів із позначкою плюс. І на цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. До зустрічі!